Наразі в інфекційному відділенні Хустської районної лікарні перебуває всього одна людина, хвора на кір. Це дорослий чоловік. У день зйомок зранку інфікованих числилось троє. На стаціонарному лікуванні знаходилося ще двоє дітей. Їх медики вже виписали. Загалом з початку року цю інфекційну хворобу на Хустщині мало 6 місцевих. Четверо дітей і двоє дорослих. Без ускладнень, середнє перебування хворого в лікарні 10 днів. 9-10 днів. Це як діти, так і дорослі. Значить, двоє дорослих – це хуст, а дітки – це є хуст, одна дитина – це контакт з мамою, і троє – район. Кір-вірусне захворювання здатне уражати всі вікові групи, незважаючи на те, що найбільш уразливими до кору вважаються діти. Однак найбільш схильними до ризику тяжкого перебігу кору є діти молодше 5 років, дорослі старше 20 років, вагітні жінки та люди з будь-якими імунодефіцитними станами. Наш район, скажімо так, відчув більше на собі цю хворобу в жовтні місяці 17-го року. Тоді у нас була найбільша захворюваність, тепер вона якби пішла на спад і тримається там на одному рівні. Спалах кору в Україні обумовлений саме відмовою свого часу від вакцинації. Принаймні, така офіційна заява МОЗу. Закарпаття не виняток, як і Хустський район. Тут теж люди масово відмовлялися від будь-яких щеплень. Спалах взагалі інфекційних хвороб, вони йдуть циклічно. У нас такий спалах був саме сильний в останній раз в 2006-2008 рік кору. І тепер от є, в першу чергу я вважаю вакцинація, відсутність її, перебіг хвороби. Прямо пропорційно залежить від того, якщо навіть дитина хворіє, вона хворіє дуже легко. Просто може там температура 1-2 дні, висипка пройшла і все. А от там, де не вакцинована дитина, там є і ускладнення, і все інше. Характеризується кір вираженою автоінтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і папульозно-плямистим висипом на шкірі. Супроводжується кір зміною декількох періодів хвороби, які тривалий час протікають в організмі людини. Спочатку є такий продромальний період, який може бути до 5 днів. Потім з 5-го дня вже починається висип. Висип починається етапно. Спочатку починається з голови, це більше щоки, носогубний трикутник не вражається. Потім шия, до грудей, потім тулуб і вже кінцівки. Він йде поетапно. До слова, висип на шкірі може бути двояким – або гіперемований, яскраво-червоний, або блідорожевий. Крім того, при цьому збільшуються і підщеплені лімфатичні вузли. Присутня задишка, стає важко говорити. І вже коли висип пройшов свій етап, температура знижується. І так само, як почав висип появлятися, так він сходить. Починає з голови, шия, груди і тулуб, верхні, нижні кінцівки. Ізоляція хворого вкрай важлива, кажуть лікарі. Противірусна терапія, дезінтоксикаційна, антибіотик, якщо приєднується в нас, якщо, наприклад, є ускладнені гострі бронхіти, ларинготрахеїти, пневмонії. Попередити хворобу завжди легше, ніж лікувати. Вакцинація – найдієвіший спосіб профілактики. Щеплення від кору роблять згідно з календарем. Один раз в рік і повторно в 6 років. Якщо з різних причин вакцинація не зроблена, її роблять дітям у будь-якому віці. Але найкраще з інтервалом між щепленням мінімум 28 днів. Увага! Для дорослих застосовуються ті ж вакцини, що і для дітей. Щоправда, наразі з вакцинацією від кору виникла проблема. В Україні її дефіцит. На даний момент недостатньо, але обіцяє уряд, що вони найближчим часом нас дозабезпечать, бо та вакцина, яка була, тепер, до речі, почали більш інтенсивно люди самі щепитися, цікавитися, то правильно. Та, що була вакцина, її використали, але на даний час потреба в ній є, уряд обіцяє цю ситуацію стабілізувати, додати вакцину найближчим часом.